практику Європейського суду. Да? Якщо, наприклад, хочеться втрутитися в права людини, ну, то спочатку потрібно пройти такий невеличкий трискладовий тест, проаналізувати, чи передбачено це законом. Ну, гаразд, може клітка дійсно, її немає в переліку, перелік недосконалий, але він дійсний, ну немає клітки, окей, ну може передбачено законом. А легітимна мета чи є у цій дії? Ну, може, для того, щоб забезпечити дотримання законодавства, ну, може, там з легітимною метою можемо погодитися. А чи є це необхідним? Тобто от третя частина цього трискладового тесту. Да? А чи є це необхідним у демократичному суспільстві? От заборона ввезення цієї клітки. Ну, я не думаю, що взагалі б реально чиїсь там інтереси постраждали, якщо б родина завезла разом зі своєю твариною цю клітку. Так от, в чому тут повчальний момент? От через такі дрібнички, ну, ми, по-перше, трішечки ображаємо безпосередньо тих людей, до яких застосовані певні дії. А по-друге, ну, звичайно, що ці люди, вони поділяться своїми враженнями від перетину цього адміністративного кордону зі своїми родичами, зі своїми знайомими. І відтак, ну, на жаль, негативна молва, вона завжди проходить скоріше, ніж якісь позитивні дії. Тому нам от треба зосередитися на, сьогодні от пан Курчий казав, да, зв'язки, щоб залишити якомога більше зв'язків держави з тими, хто проживає на окупованій території. Але це зв'язки, тобто нам потрібно дуже сильно постаратися, щоб вони були не обтяжуючими, щоб вони були комфортними. І щоб безпосередньо самі мешканці окупованих територій прагнули для збереження цих зв'язків. Ну, хочеться, якщо можна, на позитиви. Реально, я вже ділилася враженнями на початку вступної кампанії 2017 року. Безпосередньо співробітники секретаріату Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини. У нас була така мета простежити, як же буде вступна кампанія, зокрема для молоді з окупованих територій. Якщо чесно, ми реально самі онлайн проходили уроки для того, щоб подивитися, чи реально те, що надає держава змогу, уроки історії онлайн, уроки української мови і літератури. Тобто ми дуже багато продивилися для того, щоб підтвердити, що так, держава забезпечила це на належному рівні. Єдине, що, звичайно, що ми не можемо простежити, чи є доступ до цих уроків з окупованої території. Ми з 35 центрів проїхали 17 реально. Позитивне дуже враження. Єдине, що були певні недоліки роботи, але тих центрів, які почали роботу безпосередньо в 2017 році. І з інформаційними кампаніями, і безпосередньо з процедурами. Але на сьогодні, тобто от пройшли 17 рік, ну все, пройшов, закреслено, йдемо далі. На сьогодні є, наприклад, запит, зокрема, у представників громадських організацій про те, що давайте для того, щоб розширити доступ до освіти у молоді з окупованих територій, давайте об'єднаємо центри Донбас Україна і Крим Україна для того, щоб було більше вищих навчальних закладів, до яких можна вступити. Тому що, ну дійсно, ну я думаю, що не потрібно пояснювати, наскільки потрібно приділяти увагу молоді. Тому що можливо, що от той, хто зараз приїде з Крима навчатися, то і він буде брати дуже активну участь у реінтеграції Крима після деокупації. Тобто, можливо, безпосередньо і ця молодь потім буде працювати в органах державної влади, які будуть працювати на території півострова, або в органах місцевого самоврядування. Тому дуже важливо тут прислухатися до абітурієнтів, до вступників, до представників громадських організацій, які, зокрема, займаються освітним питанням, для того, щоб що ще потрібно зробити для того, щоб це було найбільш комфортніше. Сьогодні пан Петухов казав про реєстрацію юридичних фактів. Так, дуже чудово, що знайшли вихід про судову процедуру протягом однієї доби. Ну, на жаль, в принципі, це і передбачувано було, що за добу, майже неможливо провести цей судовий процес. А як ми сьогодні почули, то проїхатися треба 2000 мінімум
в обидва кінця, да? Але не завжди за один приїзд ти вирішуєш це питання, це потрібно декілька разів, а ще й потрібно сплатити державне мито. От потрібно нам подумати, чи так важливо отримати це державне мито, яке є ще додатковим фінансовим тягарем на родину, якщо ми сьогодні вже це прийняли це твердження, що це майже такий подвиг для родини, якщо вона все ж таки вирішила зареєструвати свою дитину і по законам України. Наступний аспект, тобто це дрібнички, але з цих дрібничок і складається сприйняття жителів окупованої території, чи вони важливі для України, чи це під питанням. Тобто наступний на чому хочу зупинитися, і це майже також дуже таке просте питання. Це ми коли кажемо, наприклад, про першу паспортизацію. Дитина отримує паспортний документ, але на сьогодні у нас законодавством України повноваження щодо реєстрації місця проживання, воно передано на органи місцевого самоврядування. Але жодний орган місцевого самоврядування, який здійснює свої повноваження на материковій частині, його компетенція не поширюється на окуповану територію. Відтак у нас молодь стає під таким, це майже питання, які неможливо вирішити, тобто отримати до своєї ID-картки довідку про місце реєстрації. У нас на законодавчому рівні зазначено, що відсутність місця реєстрації не може ніяким чином впливати на реалізацію прав людини. Але все ж таки це дуже сильно під питанням, і кожного разу пояснювати, а чого ж в тебе немає місця реєстрації, це є складно. Хоча вихід доволі, як нам вбачається, доволі простий. Якщо безпосередньо для цієї категорії, як, наприклад, і для категорії мешканців неконтрольованої території, немає органу місцевого самоврядування, який може провести цю процедуру, тоді потрібно завести цю процедуру на рівень органу державної влади. Зокрема, ми вважаємо, що це може бути, наприклад, Державна міграційна служба, яка для певної категорії громадян буде вирішувати це питання, просто реєструвати місце проживання. Я розумію, що регламент все ж таки 5 тільки хвилин. Останнє хочу сказати, що Центр надання безоплатної допомоги. Я думаю, що сьогодні, це дуже такий позитивний момент, що внутрішньо переміщених осіб не залишили один на один зі своїми юридичними проблемами, тобто держава підставила плече, каже, все безкоштовно, ми можемо надавати юридичну допомогу для реалізації твоїх прав. Тобто, відтак у нас можна сказати, що центри надання безоплатної допомоги, це є такими скарбничками проблем, які потрібно вирішувати державі. Чомусь єдине, що держава не користується цією скарбничкою, тобто ми маємо купу позитивних рішень з того чи іншого питання, але на виконання цих рішень зовсім не змінюється законодавство, тобто проблеми ті ж самі і залишаються. Відтак, останнє речення, призив, просто нам потрібно... те, що я казала, це все такі моменти, які просто можна вирішити підзаконними нормативними актами, внесенням неглобальних змін до законів. І це вже змінить доволі ситуацію щодо реалізації прав як мешканців окупованих територій, так і внутрішньо переміщених осіб. Просто неоцінимий, як ми вважаємо, буде ефект від удосконалення механізмів. Тому що тоді ми на дії покажемо, що то громадяни України, Крим – це Україна, і тому ми на належному рівні забезпечуємо реалізацію вами ваших прав як громадян України. Дякую.
Дякую, пані Жанно. Наступне слово і останнє заключне в цій панелі я надам представнику МЗС. Це, з моєї точки зору, сьогодні чи не ключова інстанція, інституція, яка фактично на яку покладено відповідальність, в тому числі деокупації. Найбільше питання, яке цікавить кожного сьогодні, це коли вона відбудеться. На жаль, жоден з нас, присутніх в цій залі і поза її межами, не може дати таку відповідь. Однак повернення Криму сьогодні визначено в тому числі і президентом України політико-дипломатичним шляхом. І саме в цьому аспекті МЗС України, Міністерство закордонних справ, а я рада вітати і речника МЗС пані Мар'яну Бетце тут, і посла з особливих доручень України пані Надію Цок, яка кілька років вже веде особисто питання Криму. На цю інституцію покладено дуже багато відповідальності, і я дякую всім дипломатам, які по всіх наших ЗДУ дійсно активно підтримують тему Криму в політичному порядку денному, а відповідно і в інформаційному порядку в денному. Втім, багато роботи ще перед нами є. Політика невизнання і політика санкцій, яка є сьогодні мінімумом для України, вона триває. Однак актуальним питанням є і все більш артикульоване з точки зору і громадянського суспільства постає це створення платформи із деокупації, чи так званої формалізованої структури, яка попікувалась системно питанням Криму, такий собі клуб друзів, про який президент казав, і багато вже і посадовців. І от питання, як МЗС бачить створення подібної платформи, чи почався процес створення подібної платформи, і яка вона фактично буде в разі, якщо буде. Пані Надію, будь ласка, вам слово. Мушу сказати, що я також не знаю, яким чином буде здійснюватися деокупація, і коли ми дійдемо до столу переговорів, на якій, значить, буде сидіти Російська Федерація разом з нами і з нашими міжнародними партнерами, і де ми будемо розмовляти безпосередньо, яким чином, які етапи, через які такі проміжні періоди буде передана влада Україні в Криму. На жаль, ми знаходимося на етапі, як правильно було сказано, укріплення політики, міжнародної політики, невизнання окупації, а це щоденна робота, просто щоденна робота. Якщо хтось думає, дипломатів, я маю на увазі, і не тільки дипломатів, але дипломатів в першу чергу. Я спочатку до кінця, можливо, доведу. Тобто політика невизнання окупації Криму, санкції – це абсолютно ключовий елемент, без якого політична підтримка, тому що політика невизнання – це, враховуючи вагу Росії в ООН, в інших міжнародних організаціях, її право вето, однією політикою невизнання ми до деокупації не дійдемо. Санкції – це ключовий елемент. І, на жаль, я змушена абсолютно погодитися з паном Чубаровим, який сказав, що теперішній рівень санкцій досяг того, що ми зупинили агресію Росії. Відверту агресію, просування по українській території. Але, на жаль, це недостатньо для забезпечення деокупації. Ми тут бачимо, ми постійно, дипломати постійно про це говорять нашим міжнародним партнерам. Ще один аспект, тут чомусь не згадувався, міжнародно-юридичний. Все ж таки слухання справ в міжнародних судових інстанціях. Зокрема, тут було згадано МКС, Міжнародний кримінальний суд, в Європейському суді з прав людини і в судових інстанціях, де МЗС безпосередньо бере участь. Це перш за все, значить, Міжнародний суд ООН, де розглядається зараз справа, в тому числі безпосередньо пов'язана з правами людини в Криму, але фактично ми дивимося ширше на це питання, тому що права людей в Криму безпосередньо пов'язані з його окупацією, і тому всі аспекти, які пов'язані з захистом прав людини, вони, в принципі, впливають фактично на посилення нашого кейсу по деокупації. І арбітражний трибунал в рамках Конвенції ООН з морського права – також важлива інстанція, де дуже багато порушень цієї конвенції з боку Російської Федерації, і ми почали безпосередню практичну роботу в цих рамках. Це те, що МЗС безпосередньо бере участь, але взагалі цей інструментарій міжнародного права є ширшим. Хоча я б сказала, що не є абсолютно досконалим.
Тобто от заставити Росію піти з країни, віддати, значить, окуповані території, все ж таки, з моєї точки зору, перше місце в цьому плані належить політичній і економічній підтримці, тобто політичним економічним санкціям, невизнанню і, значить, санкціям конкретним, пов'язаним з окупацією Криму. Я планувала згадати ключові рішення, але враховуючи те, що мені дано 5 хвилин, можливо, я зосереджусь на дієвості. Тому що всім відомо, в принципі, ключові рішення, які ми досягли завдяки дипломатичній роботі. А це сотні і сотні розмов, консультацій, переговорів, телефонних дзвінків, інших дипломатичних контактів і з нашими європейськими, і з світовими партнерами, і в рамках міжнародних організацій. Це і рішення Європейського суду про продовження санкцій, і персональних, і секторальних. Це і рішення Європарламенту з приводу, значить, порушення прав людини і звільнення політв'язнів, і фактично постійно підтвердження цими інституціями територіальної цілісності України, поваги до цього. В ООН всім відомо, що ми, значить, домоглися прийняття в грудні місяці посиленої резолюції Генасамблеї «Стан з правами людини», де вперше прозвучало слово «деокупація». Тобто там права людини, але знову ж таки це тісно пов'язано з питаннями деокупації. Моніторингова місія ООН з прав людини продовжує роботу по Україні і регулярно публікує звіти. Але разом з тим, в вересні 2017 року управління Верховного комісара ООН з прав людини опублікувало тематичну доповідь щодо ситуації в Криму, що також дуже важливо. Це такий широкий документ, який важливий фактично для всіх міжнародних інстанцій, для врахування думки ООН. В рамках Ради ООН з прав людини проводиться постійна робота, і там є також рішення. Програми ООН з навколишнього середовища, ми там також працюємо. ЮНЕСКО, Рада Європи, всім відоме рішення, це вже на додаток до багатьох рішень Комітету міністрів Ради Європи стосовно Криму і підтвердження, перепідтвердження поваги до територіальної цілісності України було і окреме рішення щодо ситуації в АРК Крим і Севастополі, що також важливе. Але знову ж таки це постійна робота в ПАРЄ. Постійна робота з ОБСЄ і, значить, рішення парламентської асамблеї ОБСЄ, яке постійно підтверджує свою повагу до приналежності Україні Криму, ЮНЕСКО. Тобто ми фактично охоплюємо всі ключові міжнародні структури і парламентські асамблеї, і політична підтримка цілісності України і необхідності до окупації Криму існує. Але знову ж таки, як я говорила, ключ все ж таки потрібен примус для того, щоб окупант пішов з окупованої території. Особливо у питанні Криму, яке є, скажімо, чутливе для іміджу російського керівництва теперішнього. І, відверто кажучи, нові демократи російські, не всі вони в даному питанні, скажімо, абсолютно однозначно висловлюються з приводу деокупації Криму. Тобто, в принципі, тут потрібне подальше розширення політичних і економічних санкцій. Як сталося, я трошки історію, оскільки я була залучена, я працювала в представництві України при Європейському Союзі і бачила, як починалося схвалення санкцій у зв'язку з окупацією Криму. Починалося воно з маленьких кроків. Коли ми говорили, люди, що ви робите, це ж абсолютно недостатньо, це неможливо такими невеликими декоративними кроками, хай політичними заявами і окремими економічними санкціями призупинити, значить, подальшу спробу анексії і, значить, зупинити окупацію Криму. Нам відповідали, це тільки перші кроки. Якщо Росія не піде, на наступному засіданні будуть сильніші санкції, сильніші санкції, сильніші санкції.
І дійсно Європейський Союз, принаймні, та й інші партнери України, дійсно вони посилили санкції. Але тут наклалася агресія Росії в східних регіонах України. І основний акцент, санкційний акцент переключився на схід, на виконання Мінських домовленостей. І тому ми маємо зараз Кримський пакет санкцій і Донбаський пакет санкцій. І мушу сказати, що деякі дуже такі ефективні санкції, вони належать до східного, до Донбаського пакету санкцій, оскільки тоді була агресія, тоді були жертви чисельні, і треба було зупинити агресора. І, на жаль, хоча Україна неодноразово підтверджувала свою позицію, що можна говорити про послаблення санкційного режиму тільки після того, як Росія звільнить всі окуповані території. Я дуже вдячна пані Ребекці Хармс, яка підтвердила цю позицію. На жаль, з точки зору рішень, значить, принаймні Європейської Ради, легально деякі санкції дійсно прив'язані до Мінських домовленостей, до виконання Росією Мінських домовленостей, до, значить, припинення агресії на сході України. Тобто тут ще є, скажімо так, дуже багато необхідно нам працювати, і мушу сказати, ми працюємо зараз. Ми, в принципі, постійно опонуємо цим тенденціям щодо можливості послаблення санкційного режиму, якщо там Росія якісь зробить часткові кроки. Думаю, що потрібно навпаки говорити про посилення санкційного режиму у зв'язку з тим, що Росія не робить жодних кроків, в тому числі і в Криму. А по Криму сталося, власне, от з такою історією накладення санкцій, сильніших, склалося так, що санкційний пакет, прив'язаний до Криму, він фактично прив'язаний, зосереджений на ізоляції Криму. Там є досить сильні, в принципі, заходи, які унеможливлюють розширення економічного співробітництва з Кримом, туризму, інвестицій з боку європейських партнерів, компаній, значить, на півострові. Але там дуже багато речей є, які зосереджені на вплив на державу-агресора, безпосередньо на Москву. Тобто тут потрібно, в принципі, ще працювати багато, і знову ж таки ми працюємо, ну, скажімо, капля за каплею, сподіваємося, що ця каменюка коли-небудь доточиться до тої степені, що Росія буде змушена сісти за стіл переговорів і почати консультації. Ну і інформаційна робота, просто не можу не сказати, тому що наші закордонні дипломатичні установи дуже активно заангажовані в створення цієї міжнародної платформи з деокупації Криму, тому що вона, звичайно, створюється і в рамках міжнародних організацій, але, відверто кажучи, там в нас є багато інструментів, існуючих інструментів, де ми можемо розмовляти з ними, і, значить, з міжнародними структурами, і, в принципі, домагатися рішень, які необхідні нам. А от в столицях необхідно ще продовжувати, скажімо, і розширювати роботу по заангажуванню всіх активних політиків, представників парламентів, недержавних організацій, політологічних центрів, МЗС країн перебування до такої широкої інформаційної, консультаційної роботи з метою, скажімо, для того, щоб постійно тримати питання Криму на порядку денному всіх національних органів, для того, щоб, скажімо, як Ребека Хармс говорила, знову ж таки мушу сказати, що треба уникнути того, щоб люди звикли мовчазної згоди і апатії з питання Криму. Тому що формально, звичайно, ніхто вже не піде на визнання анексії і окупації. Але оця мовчазна згода і, скажімо, давайте розвивати з Росією, незважаючи на ситуацію, нам не підходить. Тобто, власне, тому ми створюємо цю міжнародну платформу як широкий рух у всіх столицях. І, значить, до цього руху ми закликаємо всіх активних людей, наші посольства цим займаються. І в тому числі, до речі, діаспору. Дякую. Дякую, пані Надію. Перш ніж перейти до запитань і відповідей, я попрошу, точніше звернусь до колег, чи є коментарі у вас з приводу почутого, чи є бажання висловитись додатково.
Якщо немає, то, будь ласка, ви можете тягнути руки, почути, задати запитання до представників влади. Справа 2 питання є. Тут було перше. Дивіться, з правого боку є запитання від фонду «Відкрита політика». Дякую. Ірина Жданова, громадська організація «Фонд «Відкрита політика». Сьогодні були дуже, на мою думку, глибокі виступи, і одним із таких глибоких виступів було виступ заступника міністра оборони про те, наскільки потужною є сьогодні Російська Федерація. І я думаю, що освіта є теж потужною зброєю, мирною зброєю, і ми повинні зосередити свої сили на те, щоб зробити освіту для кримчан доступною. І тому я надзвичайно підтримую оцінку, яку дав і Володимир Ковтунець, і інші представники в тому, що ми просунулися в цьому питанні, може, більше, ніж в інших. Одночасно, у мене є кілька запитань. Рік тому ми запропонували внести зміни до Закону про вищу освіту стосовно відкриття підготовчих відділень. 26 квітня відбулося засідання Кабінету міністрів, і безпосередньо перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів дав доручення про розробку цього законопроекту, і ідея заключається в тому, щоб підготовчі відділення для кримчан були безкоштовними, держзамовлення з гуртожитками, стипендіями і, що надзвичайно важливо, без здачі української мови історії України, враховуючи те, що все менше кримських школярів, абітурієнтів знають ці предмети. У мене питання перше – це яка доля цього законопроекту? І в мене питання друге і невеликий коментар. Я думаю, що сьогодні всі в цій залі усвідомлюють, наскільки важлива дистанційна освіта в питаннях здобуття саме державних документів. Частина міжнародних організацій вважає, що Україна має визнати освітні документи про середню освіту і вищу освіту, які видаються на окупованих територіях. Проте вже прийнято закон, яким це неможливо. Тобто ідея визнання документів про освіту, ми маємо усвідомлювати, що ми маємо відмовитися від цієї ідеї. Тому чи не єдиним інструментом є дистанційна освіта і спрощена процедура. Одночасно у мене запитання теж до пане Володимире Віталійовичу, до вас. Чи плануєте ви зняти реєстрацію на дистанційні курси, які сьогодні анонсує Міністерство освіти? Так, сьогодні вже є курси з української мови історії України, проте вони потребують електронної реєстрації. Це електронні сліди, категорія, яка на окупованих територіях не буде залишати. Наші відеокурси, які ми записали за підтримки ЮНІСЕФ, вони не тільки безкоштовні, але й без реєстрації розміщені на сайті «Доступна освіта». Я закликаю вже не вперше, щоб зняли реєстрацію, в тому числі з інших онлайн-курсів, і спрямувати наші зусилля на те, щоб підтримати якісну дистанційну освіту і освітні центри. Дякую. Буду вдячна за вичерпну відповідь на ці 2 питання. Дякуємо, пані Ірино, дякуємо за вашу роботу, вашу підтримку і свіжі ідеї. Безумовно, можна зняти реєстрацію і працювати анонімно, але разом з тим ми повинні розуміти, що є потреба і визнання тих кваліфікацій, які здобувають шляхом дистанційного навчання. Тому якщо ми знімаємо реєстрацію, ми, можливо, ускладнюємо процедуру подальшого визнання результатів того навчання. Інша пропозиція стосовно законопроекту, про який говорилося на нараді, безумовно, це треба робити, але тоді ці 2 законопроекти, один про 100 тисяч місць в університетах південних областей, які розробили народні депутати, і наш законопроект, вони виявилися конкуруючими, щоб не створювати нездорової конкуренції, пройшов той, він до певної міри спрацював. Ми зараз готуємо більш кардинальні зміни до закону про вищу
освіту, де ці питання будуть прописані, тому що це не тільки це питання, це треба питання бюджетного кодексу, передбачити можливість оплачувати за державний кошт підготовчі відділення, чого зараз в бюджетному кодексі немає. Тому дякуємо, працюємо, будемо доводити справу до кінця. Хоча насправді, коли провели опитування, поцікавилися у молоді, як вони ставляться до ідеї підготовчих курсів, ну от рік навчання не всіх влаштовує. Стосовно того, що не можна визнавати документи, які там видаються, я розмовляв в наших переміщених університетах, викладачі, яких виривалися з підвалів, рятували прапори своїх університетів і так далі. І вони до визнання тих документів ставляться дуже негативно, тому що там формують ненависть до України, до українців. Не можна ці документи про освіту, особливо коли мова йде про гуманітарну освіту, не можна їх визнавати. Разом з тим ми розуміємо, що прийде час, коли треба буде переглянути результати навчання кожного, хто був в Криму чи в Донбасі, і дати можливість їм чесно здобути диплом, не змушуючи проходити весь курс навчання. Але треба буде розмежувати, де була якісна освіта, а де була ідеологічна обробка. Дякую. Дякую. Запитання, будь ласка, там. У вас є коментар, пані Ірино? Якщо дозволите, є невеликий коментар. Мені здається, що сьогодні і місцеві бюджети, і бюджет державний має кошти на державне замовлення на підготовчі відділення. Мова йде вже 4 роки окупації, і ми маємо усвідомлювати, що вже цього року не будуть абітурієнти, які будуть вступниками, вони або які або студенти, які навчаються на окупованих територіях в університетах, вони вже не матимуть українського атестату. І відповідних змін потребують і інші законодавчі норми. Але питання в тому, що це потрібно робити швидко, тому що питання про підготовчі відділення було вирішено рік тому, але жодним чином ще законопроект це не зафіксовано. Це не такі великі кошти. І крім того, 3 роки ми мали економію освітньої субвенції, яка взяла резерв економії, який був закладено в державному бюджеті. Це кошти цих школярів і цієї молоді. Чому ми не можемо спрямувати ці кошти саме на цю ідею? У нас це, мені здається, що кілька років, і тоді ми можемо взагалі не говорити про реінтеграцію, про деокупацію Криму. Тому що освіта – це надзвичайно ефективний інструмент для вирішення цієї проблеми. Ще кілька років, і це буде вже практично неможливо зробити. Дякую. Коротенька так само відповідь. Насправді ці кошти спрямовуються на розробку електронної платформи і підтримку міжнародної української школи, про що я вже говорив. Тут ця робота йде. Так, будь ласка, запитання. Сергій Негортний, журналіст. Враховуючи ті проблеми, які є на 4-му році окупації півострова Крим, не вважаєте ви, що, можливо, таким чином буде продовжена окупація іншої частини території України? Якщо ні, то, будь ласка, на якому ви вважаєте, можливо, році поставити питання про відповідальність за відповідну окупацію півострова з української сторони? Дуже пам'ятаємо славнозвісне засідання РНБО. Тощо. Дякую дуже. Можете, будь ласка, уточнити, до кого запитання? Я хотів поставити питання до заступника міністра оборони, але, на жаль, думаю, хтось інший буде. Якщо нема кому відповісти, то вибачаємося, але чи є компетентна особа? Та, будь ласка, Удовиченко. Питання відповідальності осіб щодо тої ситуації, яка сьогодні склалася з окупацією півострова, воно стоїть вже на повісті дня не перший рік, і, зокрема, органи прокуратури займалися і дуже щільно цією проблематикою. Зараз ще все шановне суспільство може бачити відкритий судовий процес, де про держзраду Віктора Януковича, де перші посадові особи держави, які займають високі посадові пости зараз або займали на той час, дають свідчення. І ви можете усі чути, що як відбувалися події тоді, які рішення приймалися і чому вони приймалися саме так. І, звичайно ж, ця справа, яка має місце, вона
має місце саме тому, що відбулися події, яким Україна протистояла, і посадові особи вживали в межах своєї компетенції максимально заходів для того, щоб цьому вдало протистояти. На сьогоднішній день органами прокуратури також, зокрема прокуратурою Автономної Республіки Крим, з цього приводу розслідується відповідне кримінальне провадження, в якому ці факти досліджуються, і найближчим часом усьому цьому буде надана правова оцінка. Дякую. Дякую, будь ласка. Чи є ще запитання? Колеги? Та перший ряд, центральний ряд. Добрий день, мене звати Нара Наріманова, я представляю Міжнародний республіканський інститут. Скажіть, будь ласка, в мене конкретне питання до Володимира Ковтунця стосовно електронної платформи для дистанційного навчання. Чи проводите ви якісь роботи щодо поширення інформації, чи знають взагалі кримчани та громадяни України, які проживають на Донбасі? Чи знають вони взагалі про цю платформу? І якщо ви проводите такі роботи щодо поширення інформації, то як і де? Це перше питання. І друге питання: чи є взагалі сенс, якщо ви розпочали роботу такої платформи, чи є сенс, можливо, дати громадянам України також навчатися дистанційно та отримувати атестати з освіти офіційної? А також я хотіла б задати питання усім панелістам. Чи проводяться якісь інформаційні роботи стосовно того, що, наприклад, конкретно, мабуть, це Юсуфу Корчі буде питання, чи проводяться роботи стосовно поширення інформації, знову ж таки, кримчанам та проживаючим на Донбасі, які саме, наприклад, існують ЦНАПи, які надають вони сервіси та інформацію, і як вони взагалі можуть отримувати, наприклад, певні справки чи паспорти. Дякую. Будь ласка, Володимир. Дякую. Щодо інформації, безумовно, використовую всі можливості, в тому числі і підтримку громадських організацій. Фонд «Відкрита політика» регулярно розміщує на пунктах пропуску відповідні матеріали для молоді. Щодо дистанційного навчання, безумовно, те, що ми зараз робимо, зокрема електронна платформа, це системний підхід до побудови навчальних матеріалів не лише для окупованих територій, але і для всіх інших наших школярів, тому що це в рамках проєкту «Нова українська школа». Ми добре усвідомлюємо, що є віддалені райони, сільські, де досягти належної якості освіти є дуже непросто. І ці матеріали спрямовані для того, щоб допомогти і вчителям, і школярам. Чи можна буде офіційно визнавати результати навчання, здобуті дистанційним шляхом? Це вже інше питання, над ним треба попрацювати, але безумовно ми зараз розглядаємо можливість такого експериментального підходу визнання курсів, які є на Прометеусі у вищій освіті. Треба будувати правові механізми. Ви самі розумієте, що в українських реаліях винахідливість, особливо наших дітей, така, що забезпечити добросовісність при проходженні атестації, особливо в електронному режимі, не є таким простим. Але для дітей з окупованих територій це завжди буде спрощено. І питання, про яке говорилося, питання ідентифікації особи, складне, тому що дитина мусить там заходити під ніком. А потім треба приїхати сюди, розкрити своє справжнє ім'я, і ці результати навчання будуть зараховані. Поки що працюємо таким шляхом.
Ну і міжнародна українська школа зараз працює, правда, якість дистанційного навчання, якість курсів не така висока, далеко не сучасні курси, тому додатково інвестуємо в цю роботу для того, щоб міжнародна українська школа працювала не лише за кордон, вона працювала на нашу територію, закривала на перших порах ті нагальні проблеми з підготовкою дітей в старшій школі, щоб вони могли заходити в вищу освіту безперешкодно, не втрачаючи можливості здобути якісну освіту. Тому що одна справа прийняти молоду людину до університету, а друга справа забезпечити їй можливість якісно навчатися. Вона повинна мати добру освіту. Треба переконати, що вона цю середню освіту має, інакше вона просто не зможе навчатися. Підготовчі відділення, про які говорила пані Ірина, це добрий вихід. Але я повторюю, поки що такої соціальної підтримки підготовчі відділення не мають. Молодь шукає коротших шляхів до вищої освіти. Дякую. І запитання до пана Юсуфа Куртчі було щодо СНАПів. Наш моніторинг доводить, що якщо у людини з'являється якась, скажімо, потреба в інформації, то є окремі сайти, в тому числі і, скажімо, сайти і портали, які запропоновані нашими неурядовими партнерами, де інформація, які документи потрібно, куди можна звертатися, в які дні можна звертатися, яким чином, скільки треба заплатити і так далі, так далі. Вони все існує, скажімо, для людей, яка шукає інформацію з того боку. На цих, скажімо, пунктах Державної міграційної служби або пунктах документів, які створені теж для обслуговування наших громадян, там завжди є інформація, але ситуація така, що порядок звернення і порядок отримання, він загальний для всіх. Тобто людина, яка приїжджає, вона повинна отримати той талончик, по якому вона буде обслуговуватися, таким же чином, як і та людина, яка живе, скажімо, в той же условно Херсонській області. Створення того, скажімо, центру, який ми плануємо створити на кордоні, не на кордоні, скажімо, на межі адміністративної, він передбачає більш широкий, скажімо, той спектр тих послуг, які ми хочемо приблизити до наших людей. Більш того, що там, скажімо, є такі задуми, щоб був і присутній і нотаріус, і інші служби, в послугах яких наші кримчани, скажімо, мають нужду таку. Дякую. Я надам можливість останнього запитання, і тим ми закінчимо нашу панель. У нас було просто першим руку тягнув людина з першого. Давайте ви своє і ви своє озвучте одночасно. Давайте, пані Олю, ви і далі вам. Добрий день, шановні колеги. Я представляю Херсонщину і саме інформаційну політику, адже керую управлінням інформаційної політики. Тому у мене запитання, напевно, пані Еміне, до вас буде. Ми знаємо, що минулого року була впроваджена стратегія розвитку та відновлення українського мовлення і на Херсонській області, і на території Криму. Ми знаємо про вежу, яка була побудована, знаємо про закон, який вже теж був прийнятий. Це досить рушійні такі вже зрушення, і саме закон про тимчасові дозволи. Але ж ми знаємо, на сьогоднішній день, що залучити канали, комерційні канали, будь-які канали українського мовлення на території Херсонщини, і ми знаємо про те, що ми можемо мовити і на Крим вже з вежі, досить складно на сьогоднішній день. Чи знаєте ви про подальші кроки щодо цієї стратегії? І мене дуже бентежить саме ситуація залучення каналів. Тобто на сьогоднішній день і в зв'язку з реформами національного суспільного телебачення ми маємо і бачимо обмеження в часових ефірних мовленнях і на Херсонщині, і це не може не впливати і на анексовані території, так як і анексована територія впливає на інформаційний простір Херсонщини. Дякую за відповідь. Дякую. Доброго дня, мене звати Юрій Яценко, я є першим звільненим з Російської Федерації українським політв'язнем, також спеціальним представником міністра закордонних справ з питань звільнення політв'язнів. Тому я на власному досвіді знаю, як себе почувають наші бранці в
тюрмах Росії. В мене перше питання до Юсуфа Кучки. Воно стосується того, що було виділено на Міністерство тимчасово окупованих територій 96 мільйонів гривень для допомоги полоненим і політв'язням в Російській Федерації, але наскільки мені відомо з останньої інформації, ті кошти наразі не витрачаються і є певні бюрократичні перешкоди. Вже пройшло кілька місяців початку нового року. В чому ті перешкоди полягають і як їх можна усунути? І так само запитання до прокурора Автономної Республіки Крим. В суботу на засіданні в МЗС, якщо я не помиляюсь, ваш заступник сказав, що однією з перешкод для введення санкцій щодо осіб, які порушують права наших громадян в Автономній Республіці Крим, катують їх, є те, що немає зафіксованого законодавчого поняття українського політв'язня. І я вважаю, що такого, це не є причиною, достатньою причиною відповідно до закону про санкції, є просто порушення прав наших громадян з політичних мотивів, які є процедурні перешкоди щодо конкретного введення санкцій по таких категоріях осіб і коли вони будуть реалізовані. Дякую. Дякую за запитання. Дійсно, наші представники були залучені до заходу, який мав місце в суботу, про який ви кажете. І дійсно ці проблеми, вони мають місце. І, як я вже казав в своєму виступі, сьогодні ми настільки гібридні, що ми займаємося проблематикою, яка не входить до наших завдань та функціоналу. Зокрема, питання запровадження саме санкцій, економічних, персонального характеру і інше, це не є функціями органів прокуратури та, зокрема, прокуратури Автономної Республіки Крим. Однак на сьогоднішній момент ми не залишаємося осторонь цієї роботи. Зокрема, ми надсилаємо до усіх міністерств та відомств, які вповноважені на ініціювання запровадження санкцій, матеріали, якими підтверджуються протиправні дії тієї чи іншої особи держави-окупанта або відносно тієї чи іншої особи нашого громадянина, який, на жаль, попав в ті умови, про які ми кажемо на території півострова. І крім того, ми приймаємо участь у законотворчій діяльності, що є також невластивою нам функцією, однак ми це робимо. І таким чином ми вважаємо, що це є вклад прокуратури Автономної Республіки Крим, зокрема і органів прокуратури в цілому в цю проблематику. Тому що санкційна робота і санкційна боротьба – це є один з тих дієвих інструментів, який дозволяє нам успішно протистояти тим явищам, які ми сьогодні спостерігаємо. Це перше. Дійсно, українське законодавство, зокрема українське кримінальне законодавство, не містить такого поняття, як політичний в'язень. І досить складно розмежувати, що чи переслідується особа дійсно за діяння протиправне, за крадіжку, за розбійний напад, або ж страна-окупант в фактичному сенсі слова фабрикує кримінальну справу для того, щоб особу, яка займає активну політичну позицію, яка бореться за деокупацію півострова та впровадить в життя ідею того, що Крим – це Україна, ізолювати від суспільства, подавити її волю до супротиву. Це є дуже складне питання, однак ми теж його вирішуємо. І ви знаєте, що ми активно співпрацюємо з усіма особами, які здійснюють адвокацію щодо таких осіб, з особами, яким вже сьогодні вони повернуті на територію нашої держави, і державі вдалося визволити їх з заточіння. Ми визнаємо їх потерпілими, розслідуємо кримінальні провадження саме для того, щоб протистояти цим явищам. І ще раз повторюся, що навіть ми займаємося тією роботою, яка не є властива нам за функціональними обов'язками. Однак ми не стоїмо осторонь цього. Дякую. Передбачаючи те, що кількість політв'язнів буде збільшуватися, ми ще, скажімо, в прошлому році десь в квітні почали роботу по розробці, і в червні місяці зі згодою Мустафи Джемілєва від його імені був зареєстрований законопроект 6720, який якраз таки передбачав, скажімо, і затверджував той нормативний момент, коли людину можна вважати політичним в'язнем чи ні, і той закон дав би можливість нам існування або прийняття цього закону дало би можливість нам уже напрацювати всі необхідні документи, щоб сьогодні
цю допомогу політв'язням і членам їх сімей сьогодні від імені держави надавати. Але, на жаль, з того часу, з червня прошлого року до сьогоднішній день Верховною Радою тільки один комітет дав позитивний, скажімо, висновок Комітету соціальної політики, а інші комітети навіть не розглядали цей законопроєкт. Тобто це от той момент, коли, скажімо, ми повинні не тільки декларувати якусь консолідацію, а повинні дуже чутливо звертати увагу на ті моменти, які потребують негайного вирішення. На сьогоднішній день зареєстровано ще 2 законопроекти. Один групою депутатів, голова і під авторством там групи депутатів і Шухевича, так званий законопроект Шухевича, а другий законопроект пані Ірини Геращенко. Але в тих 2 законопроектах не існує, скажімо, нормативного затвердження статусу політичного в'язня. Там є таке дуже широке, скажімо, таке определення, скажімо, осіб, які там підпадають по ту чи іншу категорію. Тобто, якщо будуть прийняті ті ініціативи, які відрізняються від того законопроекту, який ми працювали ми, то говорити про те, що з'явиться якийсь статус політв'язня, то теж рано. І на прошлому тижні, коли ми говорили з пані Іриною Геращенко, така ідея виникла, щоб створити якусь там спільну робочу групу, щоб ці законопроекти знову працювати в цій робочій групі. Тобто дуже багато форматів для того, щоб робити який процес, а немає взагалі жодного такого формату, який би говорив би про якісь досягнення при результаті. Тобто будемо чекати, коли напрацюються ці всі ініціативи. Дякую. А те, що стосується грошей, насправді будь-яка копійчина з бюджету, вона, і дуже добре, що є тут представники прокуратури, вона регулюється, яким чином, як кому щось надавати. За 2 місяці нами напрацьований порядок використання цих коштів, які заложені в нашому бюджеті, але на сьогоднішній день у нас немає висновка Мін'юсту, тому що немає висновка Мінфіну, а поки не буде висновка Мінфіну, Мін'юст не має права навіть розглядати ці документи. Тобто чекаємо реакцію Міністерства фінансів. Як той порядок буде прийнятий, я вам впевнено говорю про те, що сьогодні, якщо буде прийнятий той порядок, то одразу ж знайдеться і почнеться робота по тому, щоб збирати документи, створювати там відповідно до цього порядку ті робочі інструменти, які нададуть можливість виплачувати нашим політв'язням ці гроші. Дякую. Ну і наостанок відповім вже пані Ользі на запитання з приводу мовлення і планів, які відбуваються в рамках комісії, що опікується цим питанням, до якої входить тріади інституцій: Міністерство інформаційної політики, Мінтот і Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, яка є єдиним сьогодні регулятором. Фактично, те, що ви сказали, то є головними здобутками, які взагалі дозволили забезпечити мовлення. Для нас, міністерства, це було ключовим. Є інший документ, стратегія інформаційної реінтеграції Криму, яка є теж одним з фундаментальних документів від міністерства, яка досі, знову ж таки, погоджується різними центральними органами виконавчої влади, і ми віримо в те, що вона врешті-решт буде прийнята Кабміном і посилить фактично не тільки питання мовлення, якими опікується комісія, але і в тому числі кампанії, які ми робимо. І цей форум, до речі, теж є частиною цієї кампанії «Крим – це Україна», безстрокової кампанії, як і багато інших заходів, які ми реалізовуємо з іншими міністерствами і відомствами. Вежа на Чонгарі, яка забезпечила вже мовлення 5 телеканалів українських ICTV, суспільного мовника, 5-го каналу і Чорноморки, а також 3 телерадіостанцій. Це вже є, на мене, такий здобуток, про який можна казати як абсолютнішу перемогу. Наразі нам ведеться робота із збільшення потужності цифрового мультиплексу, який було встановлено півроку тому назад.
і встановлення ще одного додаткового, і модернізація іншої вежі на Чаплинці, яка, тобто нарощення цієї вежі, щоб збільшити радіус покриття. Це з тих планів, які на сьогодні є, і також ведеться перемовини з іншими мовниками на предмет того, щоб вони зайшли і мовили на територію Херсонщини, і в тому числі на Північний Крим. Дякую. Це було останнє запитання, колеги. Я дякую вам за вашу увагу і вашу готовність слухати цю панель. І звертаюсь до своїх колег, представників органів державної влади, за мужність насправді бути тут, бо іноді запитання бувають незручними, і я рада, що вони такими бувають, тому що це стимулює працювати. Однозначно, ми намітили багато чого, куди рухатись. Я бажаю вам успіхів у вашій діяльності і дякую вам за ваш ентузіазм. Гарного дня. І у нас наразі кава-брейк, яка триватиме годину. Зустрічаємось тут на другій міжнародній панелі о 13:30.